На Вінниччині триває формування штурмових бригад гвардії наступу. Це команди бійців-патріотів, які винищуватимуть ворога та звільнятимуть окуповані землі України. В нашому регіоні базується бригада оперативного призначення «Червона Калина». До її складу вже війшли бійці, які брали участь у боях за Київщину, Донецьку та Луганські області. І саме вони серед тих, хто до останнього тримав оборону Сєвєродонецька. Сьогодні Суспільне Вінниця спілкується із Вадимом Москаленком, командиром бригадної артилерійської групи бригади Нацгвардії «Червона Калина». Мої вітання, пане Вадиме, і слава Україні! Героям слава! Розкажіть, будь ласка, власне, на базі якого підрозділу відбуватиметься формування бригади «Червона Калина»? В минулому це була частина спеціального призначення, яка мала назву «Ягуар». Я думаю, багато людей, багато військових чули про цей спецпідрозділ, який з 2014 року виконує бойові завдання по всіх гарячих точках, які в нас були на сході України. Це один із підрозділів, який в 2014 році безпосередньо зустрічав ворога і на сході України. Можете розповісти, які бойові завдання та операції за ось цей час, за 9 років, є на рахунку ось виконані саме цим підрозділом? З самого початку, коли вже підрозділ «Ягуар», спецпідрозділ наш входив вже в склад Національної гвардії, перше завдання, яке було, це звільнення Харківської ОДА. Це всі знають, всі чули 8 квітня, коли проросійські, так називаємо їх, люди захватили Харківську ОДА, бо на той час вони хотіли зробити таку саму ситуацію, як і в Донецьку і в Луганську зараз. Квазі республіки, так? Так, хотіли зробити окремі народні республіки. От тоді, саме в цей час, 8 квітня, наш підрозділ «Ягуар» без єдиного пострілу звільнили Харківську ОДА. У спецоперації брали участь близько 200 бійців Калинівського полку Нацгвардії, які виконали свою роботу блискуче. Тривала вона не більше 20 хвилин і обійшлася без жодної жертви. Після цього ми вирушили на схід, коли вже безпосередньо був контакт з ворогом. Це населені пункти такі, як Семенівка. 5 травня 2014 року на східній околиці Слов'янська, на залізничному переїзді біля села Семенівка, стався бій. Він увійдив книжки з історії як перший серйозний бій, що російські бойовики нав'язали захисникам України. 15 трупів. Так забирай їх, пацани, забирай! Мирна долина, Сєвєродонецьк, Лисичанськ. Всі чули про Дебальцево, там наш підрозділ. Ну, дуже жорстокі бої були. Та Донецький аеропорт. Вже під час повномасштабного вторгнення Росії в нашу країну, наш підрозділ, ну, одним із перших виїхали ми в Київську область. Це були такі населені пункти, як Буча, Бузова, Макарів, Копилів, Колонщина. І повністю Житомирська траса, якщо брати її, це від Бузової і до Макарова. Оцей участок ділянки. Це в основному дивилися бої нашим підрозділом. Самий важкий період був, це населений пункт Бузова. Там дивилися безпреривні стрілецькі бої, тому що підрозділи російські, половина перейшла Житомирську трасу в напрямку до Києва, інша половина була по інший бік Житомирської траси, а ми оказалися посередині. Іменно так. От тоді самі жорстокі були, бої були, і там пішли наші перші втрати, на жаль, в цьому населеному пункті. Це саме більше яка ситуація така була, яка всім запам'яталася дуже сильно. Це цей населений пункт Бузова. В принципі, всі бої були тяжкі, але цей був такий особий, тому що тоді була така ситуація, що не могли зорієнтуватися до кінця, звідки вони будуть йти, тому що вони були скрізь по кругу нас. Так вийшло, що ми як були в кільці, наш маленький підрозділ. Але ну, завдяки нашим командирам, завдяки особовому складу, який там був, успішно ми вибили ворога, перегнали його за Житомирську трасу в напрямку Колонщини, і ми вже їх супроводжували так, як потрібно, поки вони не вийшли в Білорусі. Чи рахували, яку кількість техніки і, власне, ось цієї москальської живої сили вдалося знищити? Після того, як російська армія вийшла за територію нашої держави, особливо в напрямку Київщини, це було близько 100 одиниць військової техніки. Це та, яка залишилась на нашій землі
пішла на сувенірчики. Хочу повернутися з вами до розмови саме про підрозділ «Червона калина». Як виникла і обиралася, і чому саме назва «Червона калина»? Який тут символізм закладений? «Червона калина» – це є символ нашої незламності, це символ, це як гасло цієї війни «Червона калина». І тому і вибрали таку назву, тому що в нас в підрозділі служать одні патріоти. Патріоти, які готові захищати нашу державу, щоб не було, яка б ситуація не була, і тому вибрали таку назву патріотичну. А які завдання в подальшому стоятимуть саме перед бригадою «Червона калина»? Зараз формується ця бригада для того, щоб Національна гвардія могла зайти одним колективом, одним підрозділом і обороняти, і вибивати ворога з нашої землі. Тобто конкретно завдання, які будуть стояти, конкретно я можу сказати, що це звільнення нашої території. Отак. Кажуть, що є вже навіть план. Ну, приблизно. Я не прошу називати, але хоча б з якого напрямку вибиватимете ворога, чи яку окуповану територію звільнятимете? Ну, основний напрямок – це у нас Донецька, Луганська область. Це перший напрямок, я думаю, який буде поставлений нашій бригаді «Червона калина». Чи багато охочих вже долучилися до бригади «Червона калина»? Бригада формується дуже стрімкими темпами, навіть краще, чим ми собі планували. Основна маса людей, реально, яка йде до нас в підрозділ, це вже є мобілізований особовий склад або діюча контрактна служба, яка проходить службу в інших частинах Національної гвардії. Чи не правда, що бажають до вас переходити навіть цілими підрозділами? Так, є й такі ситуації, коли цілий підрозділ хоче прийти, ми їх забираємо. Зрозуміло, що є такі ситуації, що є таке як колективна давка. Не весь особовий склад з колективу може сказати, що так я хочу, так я хочу. Але якщо 50% особового складу дають свою згоду на те, щоб прийти повністю, ну, повністю одним підрозділом. Одностайно, так? Так, це достатньо, ми забираємо цілий підрозділ до себе. Новобранці проходитимуть військово-лікарську комісію, так, анонсується, потім відповідні психологічні тести, і далі уже наступним етапом буде відбір безпосередньо вже у самій військовій частині. Можете розповісти детальніше, що це за відбір буде у військовій частині? Саме перше, ми враховуємо бажання цих військовослужбовців, які приходять до нас. Хтось хоче бути артилеристом, хтось хоче бути снайпером, хтось хоче бути кулеметником і тому подібне. Ми їх відбираємо по групам, потім вже наші інструктора, які в нас є в частині, або інструктора з інших військових частин до нас приїжджають. Вони формують їх по групах, спілкуються з цим особовим складом. Якщо він дійсно підходить по своїм параметрам, по фізичним властивостям на цю посаду, його далі починають готувати в цьому напрямку. Якщо вже так виходить, що він не підходить, вже йому пропонуємо інші посади. А за якими критеріями відбирають бійців штурмової бригади «Червона калина»? Перш за все, це людина повинна бути мотивована і психологічно стійка, і бажання навчатися і проходити службу в нашій бригаді, і повинна розуміти, для чого вона це робить. Беззаперечно, це мають бути фізичні можливості людини, які дозволяють їй витримувати всю цю нагрузку, яка проходить в нас під час штурму російських позицій. Але ми маємо не забувати той фактор, що якщо підрозділ виїжджає на передову, наприклад, в кількості, я так образно називаю цифри, наприклад, 400 військовослужбовців виїжджає, то безпосередньо участь в бойових діях приймає 150. А 350 – це знаходиться в їхньому забезпеченні. Тобто три чоловіка забезпечує одного того, хто знаходиться безпосередньо в контакті з ворогом. Тобто тут потрібно розуміти, що різні фізичні властивості. Та людина, яка фізично розвинена безпосередньо, вона буде приймати участь в штурмі російських позицій. Інший особовий склад, він буде їх забезпечувати. Щодо гендерної складової, чи можуть долучитися до бригади «Червона калина» жінки, і чи виявляють вони бажання, чи є охочі? Долучаються до нашої бригади і жінки. В основному є таке, що приходять і подружжя разом з чоловіком. Якщо виявляє бажання бути бойовою одиницею, так? То на які спеціальності вона тоді може претендувати? Це снайпер, це чи може також у піхоті бути? Ось цікавий цей момент. Так, є жінки і снайпери, є жінки, які проходять службу просто в піхоті, як бойова одиниця, стрілець, можна так назвати. Але тут в жінки має бути цей стержень. В принципі, цю жінку видно здалека. Є така жінка, яка може виконати задачу набагато і краще якогось
хлопців. Доброволець, коли потрапляє до вас у бригаду, які етапи навчань він пройде? Людей формують по групам відповідно їхніх посад, тих, на які вони виявили бажання прийти до нас в бригаду. Після чого з ними починає спілкуватися інструктора. Дивляться на їхні фізичні якості, про що ми говорили, чи він фізично здатний виконувати ці завдання, які відповідають його посаді. Після чого в них іде, можна так сказати, двохтижневе КМБ, курс молодого бінця. Це іде, їх вводять коротко в курс справи, взагалі, що це за підрозділ, куди вони попали. Вони отримують забезпечення, отримують екіпіровку повністю. Після чого вони відправляються на навчання. Всі військовослужбовці готуються по напрямкам. Спочатку йде індивідуальна підготовка військовослужбовця, коли вивчає матбазу, тактико-технічні характеристики озброєння. Після чого вони вже проходять підготовку в складі відділень взводу, потім вже в складі підрозділу цілої роти, потім в складі батальйону, і потім проходить злагодження повністю підрозділу того, який буде виїжджати в зону бойових дій. Як довго триватимуть навчання? На який період вони розраховані? Навчання будуть тривати від 2 до 4 місяців, залежно від посади, на яку людина прийде до нас. Просто якщо вона прийде як спеціаліст, наприклад, на озброєння артилерії, можуть бути такі зразки, які зайдуть до нас із Заходу, з країн-партнерів. Тобто на це навчання потрібно буде трошки більше. Цей особовий склад буде навчатися в районі десь до 4 місяців. Якщо військовослужбовець буде просто стрільцем, це навчання буде тривати десь до 2 місяців. Після чого буде злагодження підрозділів, тільки після злагодження, після навченості особового складу, він буде відправлений в зону бойових дій. Без злагодження, без підготовки, ні один військовослужбовець не потрапить в зону бойових дій. Чи відправлятимуть на навчання добровольців за кордон? Направлятимуть, якщо до нас поступить озброєння із Заходу. В планах таке є, зараз вище наше командування розглядає це питання, збирається це озброєння. Як тільки вже поступить команда, що озброєння є для нашого підрозділу, ми тоді формуємо розрахунки, і ці розрахунки відправляються за кордон на навчання. Там термін за кордоном буде до 2 місяців навчання, після чого вони прибувають до нас, сюди в підрозділ, і продовжуємо навчання і злагодження тут. Про інструкторів. Це будуть теж наші вітчизняні чи закордонні? І ось хто саме навчатиме наших добровольців? Це ті військовослужбовці, які безпосередньо самі приймали участь в бойових діях, ті, які показали свої здібності, які мають навики навчити інших людей. Вони проходили навчання також раніше за кордоном, у нас була така практика. От ці військовослужбовці зараз навчають новоприбулих. Ну, якщо озброєння не наших зразків, то відповідно інструктора можуть приїхати із-за кордону до нас, або ми будемо їхати до них. Контакт фронт! Контакт по фронту! Наскільки важливо ось саме психологічний момент і на що треба розраховувати в психологічному плані на себе? Потрібно розуміти, що це штурмова бригада. Тобто саме слово говорить за себе штурм. Це штурм російських позицій, це звільнення наших земель, це безпосередньо контакт з ворогом очі в очі. На це потрібно налаштовуватись, це потрібно розуміти. Ситуації можуть бути різні. Психологічна підготовка, у нас також є психологи, які перед відправкою військовослужбовців в зону бойових дій, вони також з ними будуть працювати, вчити особовий склад, як діяти. Експерти називають цю війну, сучасну цю повномасштабну війну, війною артилерії і війною дронів. На вашу думку, чи направду це так, і яка роль саме ось артилеристів і артилерії у цій війні? Ну, насправді це так. Це є війна артилерії і дронів. Тому що ми маємо розуміти, що хід бою, взагалі хід, розв'язка бою, перш за все, залежить від артилерії. Потім після артилерії працює піхота. Любий штурм, любий наступ, він починається з артилерії. Якби на той час, на період повномасштабного вторгнення, у нас було таке озброєння, хоча б таке, як російської армії, я думаю, вже б війна ця закінчилась, на мою думку. Ну, на превеликий жаль, у нас це озброєння
було не в такій кількості, як в них. Основну роль, що на київському напрямку, що на харківському, що на запорізькому, що зараз на сході, відіграла саме артилерія. Це навіть з тих зразків, які були в нас до повномасштабного вторгнення, не враховуючи того озброєння, яке зійшло до нас від країн-партнерів. Тому що наш особовий склад реально вправно, прицільно, ювелірно знищував ворога. За побратимів! Всі ми розуміємо до цього, які були ситуації в країні, коли позривалися склади наші з боєприпасами, а нестача боєприпасів – це дуже, дуже така важлива складова. Тому, так, і тому особовий склад розумів, що їм не потрібно викидати снаряди попросту так по російським позиціям, як роблять в принципі вони. Вони масовано все засипають. А наші артилеристи працюють чітко і ювелірно. Анонсується, що гвардія наступу матиме найсучаснішу амуніцію, озброєння і техніку. Чи є вона вже у вашої бригади, чи надійшла, так би мовити, в розпорядження? Так, це дійсно так. Військовослужбовці, які приходять до нас, забезпечуються повністю новою формою, новими зразками екіпіровки по стандартам НАТО, починаючи від натільної білизни, закінчуючи повністю зимовою формою одягу. Дивлячись, в який підрозділ він також попаде. Є підрозділи, які мають 4 форми одягу. Ця вся форма видається особовому складу для виконання бойових завдань. А як щодо соціальних гарантій і заробітної плати? Що держава пропонує бійцям штурмових бригад? Тобто заробітна плата в наших бригадах, ті, які формуються зараз в Національній гвардії, безпосередньо в нашій бригаді, суттєво відрізняється від інших бригад і частин. В середньому мінімальна заробітна плата військовослужбовців, які приходять до нас на посаду стрілець, буде від 25 тисяч. І далі залежно від посади. І безпосередньо виплати в зоні бойових дій, такі, які вони зараз є, в районі 100 тисяч. Чи є у бригади «Червона калина» гасло, з яким, власне, будете йти наступ? Це «Червоне полум'я наступу», або «Ворог тліє, де калина червоніє». Ми всі бачили ці наших два гасла, тому що калина червоніє круглий рік. Потрібно розуміти, що де б ворог не з'явився на нашій землі, це круглий рік, там ми його і будемо знищувати. Для тих людей, які вирішать долучитися до бригади «Червона калина», куди можна звернутися або де почерпнути цю інформацію і яким має бути ось цей шлях? В кожному місці України зараз створені центри, ЦНАПи, там, де можна приходити добровольцям. Також є номера гарячих ліній, які висвітлені по всіх соціальних мережах, по офіційних сайтах Національної гвардії, Міністерства внутрішніх справ. Також є сайт, сам який називається «Гвардія наступу». Чи є розуміння і, власне, бачення, візія того, що буде з бригадами після того, як ми відвоюємо усі наші території і, власне, переможемо? Я буду говорити конкретно за 14-ту бригаду. Мала сформуватися чисто на період війни. Але в майбутньому зрозуміло, що особовий склад, який приходить, він дійсно бажає проходити службу в цій бригаді. І вирішили, ця бригада і закінчиться на післявійськовий стан. Всі військовослужбовці, які приходять до нас по мобілізації, вони мають право після закону про демобілізацію просто звільнитися зі своїх посад. А ті військовослужбовці, які виявлять бажання в подальшому проходити службу в нашій бригаді, можуть підписати контракт і далі проходити службу на тій посаді, на якій вони були під час військового стану. Що для вас особисто? Особисто ваша думка. Ви вважатимете перемогою? Для мене буде перемога особисто, це коли ми вернемо всі свої землі, такі, які були затверджені до 91-го року. Що б ви сказали тим, хто планує долучитися до бригади «Червона калина», можливо, змотивувати чи дати якусь пораду? Є в нас, на жаль, люди, які вже забули, що зараз ще триває війна в нас в Україні. Поки є така можливість, поки формуються ці бригади такі на нових озброєннях, я думаю, що зараз це прекрасна можливість піти в цю бригаду. Україні!